Івано-Франківськ готується прийняти до 30 тисяч осіб у разі надзвичайної ситуації. Про це під час брифінгу повідомив міський голова Руслан Марсінків. Посадовці продумали, де розмістять людей, які можуть переїхати до міста у разі повномасштабної війни. Ми передбачаємо залучення всієї нашої системи, і освітньої, і спортзали, і інші приміщення. Ми також передбачили і проговорили з гуртожитками наших університетів, професійно-технічних освіти. Звісно, що наш табір «Лімниця» буде задіяний в разі такої потреби. Ну і також крайній варіант, але це з залученням додаткових можливостей наших міжнародних партнерів, це на метові містечка, якщо буде така крайня потреба. Заслухали і керівника хлібокомбінату про запаси борошна, щоб місто не залишилося без хліба. Та особливий акцент зробили на охорону об'єктів критичної інфраструктури і їхню безперебійну роботу. Це в першу чергу забезпечення електроенергією наші комунальні підприємства. Водоекотехпром в першу чергу, тому що це і подача води, це і каналізування. Так, там, де маємо додаткові купити дизель-генератори і встановити їх на наших об'єктах критичної інфраструктури. Так само, що стосується теплокомуненерго, так само, що стосується нашого автобусного парку, роботи наших всіх перевізників. Ми десь прекрасно розуміємо, що місто має жити, місто має рухатись, в продовольчих магазинах повинні бути продукція. Радилися і щодо роботи медзакладів, щоб людям у разі надзвичайної ситуації могли надати допомогу. У всіх наших медичних закладах міського підпорядкування є відповідні місця для того, щоб людей розмістити в підвальних приміщеннях. Це теж надзвичайно важливо. Крім того, проговорили питання забезпечення наших медичних закладів додатковим джерелом живлення. В деяких лікарнях воно є в хорошому стані, в деяких треба ще допрацювати, але в цьому напрямку ми активно працюємо. Крім того, обіцяють посадовці, у місті посилять патрулювання. Ольга Рега, Максим Веперк, телеканал 402.